Уперше за 3 роки Путін їде до Лукашенка. Раніше саме Лукашенко їздив до Путіна. Що означає цей візит? Владиславе, так, є варіанти відповіді. Да. Путін хоче вмовити білорусів воювати проти України. Да. Путін хоче домовитись воювати проти Литви. Путін шукає новий бункер. Нарешті побачите, звідки на Білорусь готувався напад. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко дуже наполегливо вивів розмову про те, що він знає точно, звідки планувався напад на Білорусь з боку України. І я думаю, що нарешті він вмовив свого бункерного візаві приїхати і таки подивитися на ті мапи. І, можливо, десь по місту пройтись, подивитися, де ж ті самі ділянки білорусько-українського кордону, звідки наші гармаші мали переходити кордон і гатити по, не знаю, там, Мозирю чи Мінську, чи іншим населеним пунктам на території Білорусі. Тому здається, що це досить дивний крок, адже Путін взагалі носа не каже з бункеру. Але ж кажуть, двійника може відправити. Ймовірно, але якщо подивитися на цю ситуацію з суто військової точки зору, звичайно, що Путін тисне на Лукашенка, дуже-дуже йому потрібне відкриття того славнозвісного другого фронту. А, то ви підтримуєте ту цю версію? Думаю, що до того мова і йдеться. До речі, вони сьогодні зустрічаються десь на полях якогось там умовного саміту, адже зрозуміло, що з такою періодичністю, як Лукашенко літає до Москви та Санкт-Петербургу, про саміти не йдеться. А скажіть, Владиславе, все ж таки, Пуйлу вдасться дотиснути картопляного діда? Якщо ми говоримо про чемпіонів серед петляння, кращого за Лукашенка, здається, у світі немає. Ми знаємо, що весь цей час він вдало примудряється відпетляти від питання, чи Крим. І до Криму він таки не доїхав. Ще й досі Білорусь не визнала самопроголошену Південну Осетію і Абхазію. Так. І чимало інших таких історій, які є критично важливими для Путіна. Лукашенко його прагнення на словах підтримує, а документів-то нема. Так, давайте до наступного, напевно, все ж таки, так, запитання. Хочете, до речі, чаю? Оленко, до речі, минулого разу чай був смачний, і я чекаю. Сьогодні не гірше. Ой, ну, сьогодні ми щасливі, що вам до вподоби наш чай. Угу. Ну, давайте тоді спробуємо на крок вперед передбачити, перед тим, як наступне питання озвучимо. Тож, Лукашенко, як він себе поведе? Чи є у нього план дій? Чи це буде все одно? Повертаємося так, до попереднього блоку. Лукашенко – чемпіон серед президентів, серед очільників країн по підлянню. Думаю, що він буде розповідати про це ще завгоди. І про 4 напрямки, звідки Україна мала нападати на Білорусь. Про те, який цього року буде врожай картоплі. Про інші, дуже важливі, і на думку Лукашенка, події та плани. Але до військових дій армія Білорусі не вдасться. О, це я хотіла так запитати. Щодо залізного куполу? Так, чіпали ми цю тему в наших ефірах. От щодо залізного куполу, це реально чи ні? Ну, всією країною. У нас є варіанти відповіді, так. Це лише справа часу, так. Другий варіант відповіді. Ізраїль ні з ким не ділитиметься своєю розробкою. Третій варіант. Немає сенсу, адже територія України дуже велика. І четвертий варіант. Нам закриє небо ЄС. Який би ви варіант? Я знову ж таки хочу згадати про Бучанську тероборону, бо вона крута. Тому, мені здається, хлопці з Бучанської тероборони домовляться з нашими ізраїльськими друзями. Але, звичайно, для того потрібен певний час і натхнення. Адже зрозуміло, що на сьогодні найбільш ефективний вид протиповітряної, а саме протиракетної оборони, це та сама, яка працює над Єрусалімом та іншими великими містами. Кажуть, у британців не гірше. Але ж поки що вони про неї нічого не розповідають. А можливо, той самий сюрприз, про який часто густо говорить на очільник оборонного відомства нашої країни, пан Резніков, говорить, що ми час від часу готуємо до орків, для орків певні сюрпризи, від яких вони будуть хитатися. Ага, то подейкують, що все ж таки Ізраїль нам надасть. Ви до цього схиляєтеся? Я сподіваюся, що ми знайдемо ті самі аргументи, щоб переконати наших ізраїльських друзів, що те, що у них є, воно буде дуже корисним. Адже ті проблеми, з якими час від часу стикаються наші друзі, пов'язані з терактами і іншими справами, ми ж розуміємо, звідки ноги ростуть. Угу. І країна терористів у світі надвелика, вона одна. І ім'я є Російська Федерація. Рідні наші, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Вподобайки нашим відео. Коментуйте. Це дуже важливо для нас і для вас.